В Україні вшановують пам'ять жертв голодоморів. У 1932-33 роках від дій сталінського режиму загинули мільйони українців. Аби вшанувати їхню пам'ять, люди йдуть до меморіалів, поминають хвилини мовчання та запалюють свічки. До скорботних заходів сьогодні долучився і президент України Володимир Зеленський. За його словами, цей злочин українці не зможуть ані забути, ані пробачити. Величезний об'єм фактів та доказів все одно не дає ані розуму, ані серцю відповіді на просте питання. За що? Як взагалі може з'явитись думка знищити цілий народ? Як можна забрати у людей останню крихту хліба, а з нею останню крихту надії? Ми українці, і нам усе до снаги. Але є дві речі, яких ми ніколи не зможемо. Не зможемо це забути, не зможемо це пробачити.